Для мене зараз, чесно кажучи, досить складно сидіти тут перед камерою, і я дозволяю собі зараз говорити просто те, що відчувається, без жодних конкретних заготовлених планів, фраз. Хоча, в принципі, я їх ніколи не готувала, але ентузіазму зараз явно не вистачає для того, щоб яскраво якось описувати, наводити приклади. І в такі моменти нам дуже багато може не подобатись. І наш зовнішній вигляд, і наш стан, знову ж таки, і самопочуття, і настрій, і будь-який інший фактор. І все не так, і світло не таке, і щось або заважає, або шукаються ще інші якісь відмазки. Або не шукаються штучно, а вони дійсно, як все навколо, ніби стає так, щоб не дати записати відео чи відбутися якісь події, не зробити щось, що ви в іншому стані, в іншому настрої залюбки зробили б. Я пам'ятаю дуже яскраво той вечір, коли я, почувши про те, що потрібно навчитися приймати кожну свою сторону, і що кожна з наших частинок хоче бути прийнята і дозволити собі дати місце кожній, прийняти кожну. Мені ця ідея подобалась як ідея, але на практиці мені було дуже тяжко. І я пам'ятаю, як я склала чіткий план, які медитації мені допоможуть прийняти мою частинку. Але насправді це був план втечі від себе. І тут ніякого прийняття цієї частинки і не планувалося, тому що я склала такий собі графік, які саме медитації маю пройти за певний період часу, тобто за один вечір, за годину-півтори. Я декілька практик собі запланувала пройти, щоб одна допомогла мені закрити якусь одну частинку, точніше одну якусь історію. Друга практика підтягнеться і закріпить результат, потім ще якась, і в результаті я прийму свою частинку. Тобто я тікала в пропрацювання і в те, щоб просто розслабитись, помедитувати і зробити вигляд, що все класно. Це, звичайно, не допомогло, і вже під час першої медитації я лежала і мучилась, бо я не могла заспокоїтись, і я не могла піднятися в той необхідний стан, бути в потрібному самопочутті, щоб дійсно я змогла якось проникнути глибше, зрозуміти, що, чому і як, відчути, допрожити, зцілити. Бо насправді я цього і не хотіла. І це, звичайно, не усвідомлювалось. І я щиро вірила в те, що декілька медитацій допоможуть мені нібито прийняти мою частинку, але насправді втікти. І все. І я просто поставлю галочку про те, що це прийнято, і це я зробила, тут я молодець, і все класно. Але в мене, звичайно, нічого не вийшло, і я більше 2 годин, можливо, навіть ще довше, намагалася на тому ліжку в своїй кімнаті просто як виковирити себе, забрати, якось вирвати ту частинку, яка ж мене так бісить і яку я так не приймаю. Чому ж вона не хоче прийнятися під час медитації, чому ж мені так важко? І коли я просто здалась, і коли я просто заспокоїлась і вирішила, добре, чому я ось так з собою вчиняю, і на що я так не хочу звертати увагу, яку цю частинку я насправді не приймаю, що мене так болить і чому це все відбувається. Коли я просто видихнула і дозволила собі відчути, що саме я хочу витіснити, і я знайшла ту частинку себе, яка мене не влаштовувала і боліла, я дуже щиро плакала, і в той момент відкрилося істинне співчуття до самої себе і до того всього, що я проживала, коли утворилася частинка взагалі, для чого вона була створена, в який момент і через що, і що я далі в собі витісняла, не приймала. І я з таким жалем, але істинним співчуттям подивилася на себе і так себе долюбила, те, чого мені колись не вистачило, і те, що я сама і робила з цією частинкою, не любила її, витісняла, а тут я насправді і нарешті її побачила і прийняла. Тут і відбулося справжнє зцілення, і в цьому і є секрет – дозволити собі бути в цьому стані, дозволити собі витримати
нарешті витримати і ту злість, і ненависть, і не знаю, будь-яку емоцію, яку ви відчуваєте, яка вас не влаштовує, яка вас болить, від якої хочеться заховатися, дозволити собі побути, навіть якщо це займе взагалі цілий день, побути в цьому настрої, полежати в ліжку, накритися ковдрою, в коконі такому заховатися, чи ні з ким не розмовляти, чи плакати, чи злитися. І можливо, щось десь виписувати, виговорювати, кричати, можливо, танцювати, бігати, займатися спортом, а можливо, просто дивитися в одну точку цілий день. Все найкращим чином, як кожному з нас відчувається, дозволити собі побути в цьому настрої, без того, щоб себе гнобити за те, що я непродуктивний, чи в мене були інші плани, а я все псую, чому так, мене щось не влаштовує. І без того, щоб спеціально, тобто несвідомо, але затягувати ось це, бути в цьому стані довше і довше, насправді тікаючи знову ж таки. Говорю саме про те, щоб це переходило в такий допоміжний якийсь ресурс, точніше, як переможна стратегія, що насправді мені так важко і мені потрібен цей час, і насправді це вже не є щиро, що мені справді потрібен час на реабілітацію, на відпочинок, на відновлення, а це вже переходить в, грубо кажучи, прокрастинацію. Тобто, звичайно, потрібно бути щирим із собою і розуміти, чому я так роблю і від чого я знову ж таки тікаю, якщо я впадаю в цей стан, сама себе тримаю в такому стані довгий якийсь період часу і не можу вийти звідси. Точніше, насправді могла б, але ніби як щось мене не пускає. І тут треба дійсно чесно і відповідально підійти до цього і собі признатися знову ж таки, який цей стан мій, я насправді не хочу відчувати, або які дії я насправді не хочу робити, і теж зіштовхнутися з якимись почуттями, емоціями, станом, і чого я уникаю. Але це вже можна дуже довго поговорювати, я думаю, тут зрозуміло. І, по суті, я вже розкрила теж один з пунктів, які я коротко собі виписала перед початком відео, те, що я хотіла сказати, як головні тези, про те, щоб не ускладнювати, чому, коли ми уникаємо цього, коли ми уникаємо своїх емоцій, певного стану, уникання своєї якоїсь частинки, яку ми ніяк не можемо прийняти і дати їй місце, дозволити їй бути, чому це все ускладнює. І відповідь якраз досить проста, і вона практично вже прозвучала, але хочеться тут розкрити те, що коли в нас є певна наша частинка, а коли ми її витісняємо, вона стає неприйнятою і вона стає тіньовою, вона нібито ускладнює нам життя, тому що насправді все те, що ми хочемо з себе викинути, те, що ми не приймаємо. Бо є різниця між тим, щоб розуміти, приймати і дозволити собі бути в цьому, або розуміти, приймати і дозволити собі просто не проживати ось це, але з цим справжнім прийняттям підходити і розуміти, що так, я можу бути і така, але це мені не відгукується, я так не хочу, і мені це не подобається, це не моя якась стратегія, чи це мені не так природньо, як щось інше. Це одне. Але коли ми якусь свою певну частину хочемо витиснути, і вона викликає саме ці емоції, як роздратування, ненависть, агресія, сором, провину і якісь такі інші складні емоції, тоді це якраз і є сигнал про те, що там схована наша велика сила і якась дуже цікава історія, яка допоможе нам розкрити істину, пройти той урок, який ми так і не пройшли в якийсь певний момент, і повернути собі ту частинку себе, знову ж таки свою силу, якусь певну свою якість дорозкрити і опору свою навіть, точніше, допомогти собі добудувати з цієї частинки цю свою фортецю, як цеглинку таку докласти, і бути різноманітною, різносторонньою людиною, не для когось, не для чогось, а просто щоб бути цілісною. Ось це найголовніше. І коли ми витісняємо щось із себе, не приймаємо з себе слабку, чи коли я злюча або якусь іншу, тоді насправді це і ускладнює нам життя. Тому що чим більше ми хочемо це прибрати, чим більше ми хочемо це
змусити мовчати, тим голосніше воно буде вити, тим голосніше воно буде керувати нашою поведінкою і всім, що буде складатися в нашому середовищі. І тобто, коли я витісняю якийсь свій певний стан, він буде голосніше про себе нагадувати і звертати на себе увагу, допоки я не повернуся до того, щоб подивитися на ось цю форму, на цей стан, на ось це те, що кричить всередині мене, що я витісняю, і дати цьому місце нарешті. Чим більше я хочу викинути щось з себе, тим більше воно хоче повернутися на місце, воно хоче любові і прийняття. І ви просто мусите дозволити собі подивитися, яку себе я не приймаю, або якого себе я не приймаю і витісняю щось. І насправді побачити, що саме тоді, коли ми вперше зустрілися з цією емоцією, вона нас чомусь не влаштувала, ми захотіли витіснити, та наша частинка, та наша природа, яку ми тоді проявили, і вона якимось певним чином нас засмутила, чи засоромила, чи будь-яка інша емоція виникнула, яка нас не влаштувала. Саме тоді, коли ми створили цю тінь, відбулося щось досить, можна сказати, травмуюче. І наша задача тепер дозволити собі з опорою на себе прийти, подивитися, чому так відбулося і яка істина насправді. Бо якщо, наприклад, я не приймаю себе в стані заздрощів або злу агресивно, і коли я зрозумію, що я зла насправді не є погана, і моя якась частинка, ось ця злюча, вона насправді про те, щоб захистити мої кордони. А я колись цього не змогла, бо я була дитиною і я була в небезпечному середовищі. Або якщо я була в емоціях ревнощів, заздрощів, це теж говорило мені про щось. І я сама себе тоді відчула якоюсь не такою, присоромила і зрадила, можливо, так. І коли я тепер доросла, прийду туди і подивлюся, що відбулося, чому відбулося. І навіть якщо не згадувати якусь конкретну ситуацію, коли це було вперше і так яскраво, а просто усвідомити, що саме мене не влаштовує, чому я так хочу цього уникнути. Коли я просто зрозумію, що страшного в тому, щоб я була зла в очах інших людей і агресивна, а тим більше сама себе такою не приймаю, для чого і чому. І насправді, яка велика сила ховається за тим, щоб дозволити собі проживати і такий стан. І коли я приймаю цю частинку, і я відчуваю ось цю свою цілісність, я не знаю. Мені зараз насправді дуже важко говорити і зліпити мої думки, бо вони дуже хаотичні, але знову ж таки, я якраз і записую це відео про ось цю тему, розкриваючи ось це питання, для того, щоб дозволити собі бути в будь-якому стані, навіть коли я не влаштовую себе по будь-яким параметрам. І зараз мені не дуже хочеться спеціально влаштовувати якийсь штучний марафет або що інше, щоб чи, можливо, картинка виглядала краще, чи я виглядала краще, чи світло краще падало, чи ще там щось було не так. І я просто дозволяю собі бути такою, яка я є. І навіть якщо мене зараз щось не влаштовує, але я через місяць, через півроку подивлюся на це відео і побачу, що я дозволила собі бути такою, яка я є в моменті, і говорити про те, що я просто відчуваю, що я хочу сказати, я буду собі дуже вдячна. І це є частинка цієї інтеграції, коли я просто приймаю себе, не знаю, не готовою, наприклад. Замість того, щоб витісняти ось цю непідготовлену частинку, або не перфекціоніста, або ще якусь іншу. Тобто просто дозволити собі бути таким, який ти є просто зараз. І навіть якщо б я дійсно не була в стані, так як я вчора не була в стані записувати відео, дозволити собі полежати весь день в ліжку, подивитися фільми і не записувати, і не робити нічого продуктивного, а наступного дня зібратися з силами і, насправді, коли я вже дійсно себе краще почуваю, сісти і теж без жодних відмазок знімати це відео і
тут дуже велике мистецтво знайти ось цю межу між змушувати себе і справді просто йти і робити без жодних відмазок. І на завершення я хотіла сказати про те, що насправді це лише етап, і далі буде набагато краще, простіше, особливо коли ви дійсно можете бути присутніми в будь-якому стані і дозволяєте собі бути будь-якою людиною і приймати себе таким, який ви є.